Чим годують засуджених бердичівської колонії номер 70, сьогодні показали журналістам. Адміністрація установи організувала інспекцію харчоблоку та об'єктів комунально-побутового обслуговування. Спочатку нам показали перепелиць, яких доглядають самі засуджені. Більше подушення. Я хлопець із села, для мене нічого за жодного немає. Перепелицю вирощують для потреб колонії та на продаж. Перепелине господарство налічує в собі майже 300 голів, але маємо завдання до середини наступного року довести кількість поголів'я до 3000, оскільки це більш є економічно вигідним. Також тут вирощують курей, гусей та качок. Крім птахів, засуджені також тримають кролів та нутрій, яких у переважній більшості продають місцевим мешканцям. Подальшими ці кошти з продажу нутрій і кролів використовуються для придбання продуктів харчування для того, щоб можна було кормити дану категорію тварин. Вигодівля нутрій – справа кропійка, адже ці тварини потребують особливих умов, аби хутро та м'ясо набуло необхідних кондицій. Окан Ельзи, нутрії, тепло. Коли йдеш по цим рядам, відчуваєш себе десь у Франції, туристом на фермі нутрій, а не в тюрмі. Далі нам показують кухню та приміщення для зберігання харчів. Що варимо? Борщ на перше. Каша на второе. Сьогодні в установі заготовлено понад 70 тонн овочів. М'яса та риби вистачить більш як на 8 місяців. І це дозволяє розширити раціон для засуджених. М'ясо, тушенка в нас постійно є. Поки не жалуємося. І я вам скажу, на свободі ще не так всі їдять, як ми тут. Аби переконатись у якості страв, ми провели дегустацію. Каша дуже добра, і м'ясо дуже смачне, і капусточка взагалі шикарна. Одним словом, кормлять тут дуже добре. Якість їжі та роботу харчоблоку регулярно перевіряють працівники санепідемстанції. Дмитро Клименко, Леонід Придаченко, телеканал СК1.